7 в Україні на Інтері новини. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Сторони конфлікту на Донбасі стягують до лінії фронту важке озброєння. Про це заявив перший заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. За його даними, в останні три тижні на передовій постійно зростає кількість градів, танків і артилерії. А спостерігачі все частіше фіксують випадки їх застосування. Так, російські окупанти напередодні знову обстріляли Торецьк на Донеччині з артилерії 152-го калібру і 120-міліметрових мінометів. За 30 снарядів влучили в будівлі протитуберкульозного і психоневрологічного диспансерів. Люди не постраждали. Пацієнтів перевозять до Слов'янська та Краматорська. На Донбасі напередодні побувала президент Естонії. Керсті Кальюлайт стала першим лідером іноземної держави, яка відвідала зону бойових дій. Вона зустрілася з військовими та представниками гуманітарних організацій. У Краматорську побувала у щойно відкритому гуртожитку для переселенців. Кошти на відновлення будівлі – понад 300 тисяч євро – виділили країни Євросоюзу. Подробиці візиту естонської гості у Ігоря Левенка. Це моє. Трирічний Ярослав вперше оглядає свою кімнату. Малюк на сьомому небі від щастя. Тепер у нього та дворічної сестрички Марійки окремі ліжка. У кімнаті є навіть іграшки. Це кубик. У цій оселі житиме багатодітна родина переселенців з Макіївки. Окрім Ярослава та Марійки, подружжя має двох старших дітей-школярів. Доки вони на уроках, решта сімейства облаштовується. Скажу так, мінімальний набор все-таки є. Для того, щоб вселитися і жити. Колишній гуртожиток цементно-шиферного комбінату. З кінця 90-х споруда була в аварійному стані. Після початку бойових дій населення Краматорська зросло майже на чверть. Тож будівлю взялися відновлювати. Тепер тут 32 повноцінні квартири. Нині в Краматорську відбудовано три таких гуртожитки. В кімнатах є побутова техніка, холодильник, електропліта. Встановлена нова сантехніка. Є навіть меблі. Бюджетний варіант, але виглядає все пристойно. Тут чисто та затишно. До новоселців завітала президент Естонії пані Керсті Кальюлайд. Це перший європейський президент, який відвідав зону конфлікту на Донбасі. Двокімнатна повноцінна квартира. Вони ж розглядають варіант. Тут письменний стіл поставити ще, тому що четверо дітей. Ми дякуємо, що перший візит президента європейської країни відбувся на Донецьку землю. І показати, яка реальна ситуація і що нам потрібно допомогти. В Макіївці в багатодітного подружжя Ірини та Олега лишилася комфортна трикімнатна квартира і хороша робота. Тепер мають лише дві кімнати у відновленому гуртожитку. І сподіваються, що скоро нині окупована Макіївка знову стане українською. Ми за Україну, тому ми тут. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет з Донеччини. Новини, телеканал «Інтер». Слідство у справі про збиття Боїнга над Донбасом вийшло на завершальну стадію. На прес-конференції в Нідерландах фахівці заявили, бук, з якого поцілили в літак, належить 53-й зенітно-ракетній бригаді Міноборони Росії. У Держдепі США підтримали версію слідчих. Деталі далі в сюжеті. Сліди ведуть у Росію. Майже 4 роки міжнародна слідча група встановлює обставини страшного злочину і шукає винних. Боїнг 777 малайзійських авіаліній збили 17 липня 2014 року. Відтоді фахівці з 5 країн збирають докази та свідчення очевидців. Про хід слідства звітують поетапно, не кваплячися з висновками. На черговій прес-конференції вони відповіли на одне з головних запитань – чий бук? Об'єднана слідча група дійшла висновку – самохідна вогнева установка зенітно-ракетного комплексу «Бук», яка збила рейс MH17, прибула з 53-ї бригади, базованої в районі Курська в Російській Федерації. Значна частина доказів – сотні фото та відео із соцмереж. Пересування такого потужного комплексу не могло не привернути увагу. Завдяки цим даним слідчі встановили, з якої саме установки здійснено постріл. Фахівці ретельно порівняли їх зі знімками «Буків», що базують у Курській області. І за ключовими відмінностями вирахували установку, яка спрацювала 17 липня. Також фахівці дослідили, чи не кожен кілометр її пересування від 23 червня 2014-го, коли БУК залишив військову базу. Лишилося з'ясувати, хто і за чиїм наказом обслуговував установку.
На цьому слідство не зупиняється. Ми й надалі збиратимемо свідчення про тих, хто відповідальний за збиття рейсу MH17, внаслідок якого загинуло 298 невинних людей. У пошуку злочинців теж є зрушення. Коло підозрюваних звузилося з понад сотні до кількох десятків осіб. Слідчі просять усіх небайдужих повідомляти інформацію про причетних. Російська влада не повідомила, чи БУК 53-ї бригади застосовували на сході України і чи саме ним збили рейс MH17. Міжнародна слідча група більше не хоче послуговуватися інформацією, наданою лише російською владою. Тому ми звернулися по допомогу до громадськості в пошуку даних про те, хто командував операцією. Хто винен у смерті 298 людей, родичі загиблих знають і без слідства. Напередодні вони оприлюднили відкритий лист до російського народу з нагоди чемпіонату світу з футболу, який приймає Росія. Люди обурені, що футбольне свято відкриватимуть лідери, яких вони вважають винними в цьому злочині. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Стрілянина в Запоріжжі. На щастя, обійшлося без жертв. Хто відкрив вогонь і в кого цілив, спробували дізнатись наші кореспонденти. Пані Неля показує місце, де нападники підстерігали жертву. Ось у цих кущах на околиці міста навпроти автозаправки. Довкола лише приватні котеджі. Ну, їхала машина оттуда і почала от это ж стріляти. Ми думали, спочатку з машини стріляють. А потім мальчик, помічник, був на парку якраз. Я говорю, спочатку вроде як петарда взорвалась в кустах, а потім почали стріляти. За даними поліції, з автоматичної зброї по легковику, в якому їхало двоє чоловіків, випустили більше 10 куль. Та місцеві нарахували понад 30 пострілів. Ну, і вони навіть определили, мужики, з другом, що автомат. І навіть сказали, яка це марка, або як вона називається. У поліції кажуть, жертви нападу народилися в сорочці. В результаті цієї події пасажир автомобіля, чоловік 1973 року народження, отримав поверхневе поранення коліна. Госпіталізації він не потребував. Людям, які були поруч, дивом вдалося уникнути лиха. Кілька шалених куль пробили ось цей мікроавтобус та просвистіли просто над їхніми головами. Ну так, Віті, ну, на такому розстоянні від Віті пройшла куля. Хто стріляв, наразі невідомо. Кажуть, двоє нападників потім кинули автомати та втекли з місця пригоди на мотоциклах. Мало що відомо і про жертв нападу. За неофіційною інформацією, замах було скоєно на одного з місцевих бізнесменів, пов'язаного з криміналітетом та незаконним видобуванням металів на промислових відвалах. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Бескидський тунель офіційно відкрили напередодні. На урочисту церемонію приїхав президент Петро Порошенко. Зводити тунель почали ще у жовтні 2013-го. На нього витратили понад 3 мільярди гривень. Фінансували роботи «Укрзалізниця», МВФ, ЕБРР та Європейський інвестиційний банк. Новий залізничний переїзд завдовжки понад 1700 метрів пробили в скелі на глибині 180 метрів. Він з'єднає Львівську та Закарпатську області. Це надважлива залізнична ділянка доставки українських товарів до Європи. На неї припадає 60% вантажних перевезень. Щодоби тут зможуть проходити до сотні потягів в обох напрямках. Переможцем жіночої ліги чемпіонів УЄФА став французький Ліон. Команда обійшла суперниць із німецького Вольфсбурга з рахунком 4-1. Гра була запеклою. Цікаво, що всі голи забили вже в додатковий час. Ліон виграв третій трофей і встановив рекорд за кількістю перемог у жіночій лізі чемпіонів УЄФА. Чоловічий фінал між Ліверпулем та Реалом відбудеться у Києві в суботу. Поки що це все. Більше новин чекайте вже о 8:00. Побачимось.